Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті». З підсумком подій дня у студії Лариса Романів. Отож, на початку коротко про головні теми випуску. Сім'ї тернополян, які загинули в автокатастрофі на Хмельниччині, отримають матеріальну допомогу. Школи Тернопільщини готові прийняти учнів, запевняють у Департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації. Фотодокументальну виставку пам'яті заступника голови проводу ОУН Івана Гавдиди відкрили в обласному краєзнавчому музеї. На Тернопільщині з'явиться бджолиний храм. Його планує збудувати відомий бджоляр Омелян Мандзюк. У зв'язку з трагічною загибеллю тернополян в ДТП на Хмельниччині сьогодні у Тернополі День жалоби. З ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна відбулося позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де йшлося про надання допомоги сім'ям загиблих. З резервного фонду обласного бюджету виділили 90 тисяч гривень. Важка трагедія сталася вчора на території Хмельницької області. Загинуло 9 мешканців нашої області, це всі з міста Тернополя. Значить, вчора була створена комісія при голові облдержадміністрації по ліквідації наслідків даної ситуації. По дорученню голови Валентина Антоновича Хоптяна сьогодні проведено в 10-й годині під головуванням першого заступника Миколи Йосиповича спільне засідання комісії, створеної по ліквідації надзвичайної ситуації, та комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Було одноголосно прийнято рішення надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих в розмірі по 10 тисяч на кожного загиблого, це в сумі 90 тисяч. Сьогодні оформляються розпорядчі документи, чи департамент фінансів оформляє, кошти будуть перераховані на рахунок міської ради, яка в свою чергу через Ощадбанки ціленаправлено, адресно будуть люди отримані, спадкоємці отримають дані кошти, я думаю, протягом 3 днів, тому що є проблема визначення спадкоємця, тобто паспортні дані, адрес, там свої нюанси банківські, як тільки ця інформація буде, людина зможе прийти і отримати кошти в Ощадбанку. Це буде доведено до людей, тому що вони повинні підійти в міську раду, чи до них під'їдуть. Вже розіслані об'яви в кожну квартиру, де є загиблий, через ЖЕКи, щоб люди зверталися. Вже є налагоджені контакт телефонний. На сьогодні планується 2 тіл похорону, і в мене є інформація з міської ради, і до 5 тіл вже доставляється, ще 3 тіла, це на 15-ту годину, і одне поки залишається в Хмельницьку, ще проводяться слідчі дії, там родина. Це Демборинська, наскільки я пам'ятаю, фамілія. Ну, я думаю, також буде завершення. Отримати квартиру цілком реально. Програма «Доступне житло» допомогла вже 8 тисячам родин. Від початку року підтримкою держави скористалися майже 2,5 тисячі громадян. Утім, головною перешкодою на шляху отримання квадратних метрів лишається брак інформації щодо програми та відсутність достатніх легальних доходів. Для усунення прогалин по інформованості громади в Українському домі відкрили 2-й виставковий форум «Доступне житло». Відвідувачі мали змогу проконсультуватись із забудовниками та ознайомитись із пропозиціями банків. Майже 40 тисяч родин хоче взяти участь у держпрограмі «Доступне житло». Черги не маленькі, близько 1 мільйона сімей в очікуванні новеньких квартир. Утім, міністр регіонального розвитку Геннадій Темник заспокоює, перешкод немає. На 2013 рік бюджетом передбачено 750 мільйонів гривень фінансування. Важна та перспектива, от я з кожним із застройщиків спілкувався, і практично всі назвали показателі ввода жилля 2012 року, очікуємо 2013 рік, це вже найменше було плюс 10%. Це дуже радує. Тобто в житловому секторі, як я вже відмічав, ми за півгодя змогли забезпечити прирост в розмірі 6,6%.
процента. Доступне житло передбачає надання одноразової державної фінансової підтримки у розмірі 30% вартості житла. Забезпечення матеріальних ресурсів 100%, тож ризики невиконання будівництва відсутні, наголосив Геннадій Темник. Нещодавно держава провела розподіл коштів між фірмами-забудовниками, тому урядовці запевняють, програма в змозі забезпечити житлом молоді родини та тих, хто прагне поліпшити умови проживання. Всі компенсаційні виплати, які повинні бути виконані в 2013 році за програмами, які реалізовувалися в 2012 році, обсяг коштів передбачено в повній мірі. І фактично щомісячно цей обсяг надається повністю для виплати, і затримок з виплатою немає. Тому всі ці ініціативи, всі вони підтримані фінансово, забезпечені, і ризику щодо невиконання і в цьому році, і в майбутньому році я не бачу. Спрощення законодавчої бази та поінформованість допоможуть громадянам вирішити проблеми, впевнені урядовці. А завдяки виставковому форуму «Доступне житло» українці зможуть отримати необхідну інформацію від фахівців профільних структур. Та детальніше дізнатися про реалізацію соціальної ініціативи президента щодо програм здешевлення вартості іпотечних кредитів. Робота ведеться, много сьогодні проблем, які існують. Нужно, я еще раз хочу сказать, упростить законодательную базу доступа граждан к получению именно доступного жилья. Действительно, чтобы граждане получили это доступное жилье, комитет старается активно работать. Мы готовим сейчас базу законодательную, что, может быть, до Нового года мы примем некоторые законопроекты. Лідер житлових програм забезпечення українців квадратними метрами – «Київміськбуд». Геннадій Темник зазначив, на сьогодні холдинг тримає пальму першості в житлових питаннях. А ось представники компанії кажуть, завдяки таким програмам держава розвиває будівельну галузь. Здано вже 967 квартир, общей площадью 72 тисячі метрів квадратних. Но эта цифра не окончательная. В принципе, при увеличении спроса на эти квартиры наша компания готова увеличивать объемы передаваемых для этих программ квартир. Самая популярная программа на сегодняшний день, их две. Одна программа 70/30, и вторая программа – это сдешевление ипотечного кредитования 5%, так называемые инициативы президента. Нагадаємо, Кабінет міністрів виділив понад 108 мільйонів гривень на фінансування доступного житла за рахунок зменшення видатків на програму здешевлення вартості іпотечних кредитів. Тим же, хто планує придбати квартиру, забудовники радять завітати на виставку «Форум». І знову до подій місцевих. Вже третій рік поспіль на Тернопільщині збирають рекордні врожаї зернових. Як ми вже повідомляли, хліборобів області з намолотом 1 мільйона тонн збіжжя привітав президент України Віктор Янукович. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян поділився перспективами розвитку рослинництва в області. Торік ми мали рекордний, ми говорили, вал за всю історію області 2 165 000 тонн. І врожай складала в господарствах області 46,5 центра. То ми цього року вже маємо вал ранніх зернових вже більше, ніж минулому, і врожай на 1 центр вище, ніж в минулому році. А що стосується перспективи, так ми на 60 тисяч гектарів посіяли більше кукурудзи, ніж по минулому році. Тобто ми маємо всі можливості не зменшити, а ще збільшити в цьому році валове виробництво зерна. Це досить гарна тенденція, ми далі будемо працювати. І сьогодні вже ставимо за мету не тільки виробляти і продавати зерно, а ми сьогодні вже ставимо за мету виходити на більш глибоку переробку. Ми побудували нові сучасні елеватори, торік ми збудували їх на 480 тисяч тонн. В цьому році ми ще раз починали будівництво в Тернопільському районі одного елеватора на 200 тисяч тонн, продовжується розширяти інші. Так що, я думаю, за нинішній і за наступний рік ми доведемо кількість, потужність і кількість елеваторів до 1 мільйона тонн. Це дасть нам можливість зберігати довший хліб, реалізовувати його тоді, коли цінова політика буде вигідна для самих аграріїв. Ну і, звичайно, ми розпочинаємо у Сятинському районі з Героєм України Гутою Іваном Миколаївичем сучасного потужного млина, який буде в сутки виробляти 500 тонн борошна.
Школи Тернопільщини готові прийняти учнів, запевнила заступник директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Оксана Піхурко. На ремонт загальноосвітніх навчальних закладів використовували кошти з державного бюджету, допомогу меценатів і батьків. Не все задумане вдалося реалізувати через неприйнятий обласний бюджет. Понад 2 мільйони гривень мали б виділити з обласного бюджету. Ці кошти необхідні для поліпшення сільських шкіл. А потреб там немало, каже заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Оксана Піхурко. Оскільки обласний бюджет не прийняли, то ремонтували у школах лише найнеобхідніше. Батьківських коштів на заміну вікон і ремонт дахів було недостатньо. На літо в нас було заплановано більше як 2 мільйони 800 тисяч гривень капітальних видатків на проведення, скажімо, таких доволі великих ремонтів. Це і заміна даху в одному з корпусів Тернопільського обласного центру технічної творчості учнівської молоді, утеплення фасадів кількох закладів, ремонти опалювальних систем. Самі розумієте, літом це якраз пора готуватися до зими і до холодів. Ці заходи не профінансувалися, кожен вирішує своїми способами, десь з тих благодійних фондів, які створені при навчальних закладах, десь за рахунок залучення спонсорів, меценатів. Актуальне питання щодо закриття окремих шкіл області, де мало учнів. Однак тут рішення приймає громада. Неправда те, про що розказують, що може управління або відділ освіти, або департамент закрити школу. Тільки рішення територіальної громади. Цьогоріч частково змінили навчальні програми. Іноземну мову учні вивчатимуть з першого класу. Це передбачає заміну підручників і додаткові витрати. З минулого року розпочалося впровадження базового компоненту початкової освіти, яке передбачило вивчення іноземної мови з першого класу. Цього року для тих же ж дітей, які тепер вже перейшли у другий клас, впроваджено вивчення інформатики. І цього року розпочалося впровадження базового компоненту загальної середньої освіти з того, що в п'ятих класах впроваджується вивчення другої іноземної мови. День знань цьогоріч відзначатимуть у неділю. Педагоги вважають, що це додасть святкового настрою. Фотодокументальну виставку у пам'яті заступника голови проводу ОУН Івана Гавдиди відкрили в обласному краєзнавчому музеї. 30 серпня виповнюється 10 років від дня трагічної загибелі. Цими днями у Тернополі вшановують його пам'ять. 23-го ми відкриваємо банер і філателістичну виставку в фойє адмінбудинку Тернопільської обласної ради. Також ми спільно з громадськими організаціями, Центром національного відродження будемо проводити вечір пам'яті в філармонії. Також заходи будуть відбуватися на батьківщині пана Івана в Саранчуках Бережанського району і в місті Тернополі. В обласному краєзнавчому музеї відкриття документальної виставки, присвяченої пам'яті Гавдиди, розпочали з молитви. Друзі, рідні поділилися спогадами, яким його знали 10 років тому. Та енергія, яка завжди від нього йшла, та позитив, той такий оптимізм, який він випромінював, не дає забути цю непересічну людину. І я іноді набираю в гуглі прізвище Гавдида. І попри те, що Івана вже 10 років немає серед нас, він залишається найбільш активним серед гавдидів, тому що про Івана постійно пишуть. Пам'ять Івана Гавдиди шануватимуть ще 3 дні, а восени відбудуться літературно-тематичні вечори. 22 серпня в Палаці культури «Березіль» імені Леся Курбаса о 16-й годині відбудеться урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів Бережанського району «Горнусь до тебе, Україну», присвячені 22-й річниці Незалежності України, повідомляє Департамент культури, релігій та національностей ОДА. Змагання зі службового двоборства відбулися серед правоохоронців міськрай відділів області, служб та підрозділів управління. Про це сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області.
Змагання проводилися на біатлонній базі у селі Підгородні Тернопільського району. Змагання з офіцерського триборства проводяться в управлінні внутрішніх справ України в Тернопільській області вперше. Вони передбачені планом календарів спортивно-масових заходів МВС України. Програма змагань передбачає крос 3 кілометри з етапами стрільби. Правоохоронці після подолання першого та другого кілометрів дистанції повинні здійснити по 5 пострілів з табельної вогнепальної зброї. Таким чином спортсмени демонструють свою витривалість, швидкість та майстерне володіння зброєю. Вони віднесені до професійно-прикладних видів спорту. Сьогодення вимагає від працівника міліції як володіння навичками практичної стрільби після значних фізичних навантажень. Добре треновані команди змагалися у 4 вікових категоріях. Найсильнішою виявилась команда управління боротьби з організованою злочинністю. На другій переможній сходинці опинились працівники судової міліції «Грифон». Бійці спецпідрозділу «Беркут» вибороли третє почесне місце. Кращі результати в особистому заліку у своїх вікових категоріях показали Іван Доманський, Михайло Яремишин, Ігор Буханевич, Ростислав Москалюк, котрі представляли управління боротьби з організованою злочинністю. Переможці чемпіонату представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському чемпіонаті зі службового двоборства, який відбудеться у вересні у місті Рівному. На Тернопільщині стартував грибний сезон. Однак прихильників тихого полювання лікарі закликають бути пильними. Чимало грибів маскуються під їстівні. Їх уживання може стати смертельним. Як вберегтися від отруєння, дізнавалася Людмила Подькалець. Пан Роман продає гриби із Закарпаття. Чоловік каже, відрізнити їстівні від отруйних грибів деколи буває складно. Не дуже купують. Зараз слабо. А скільки коштують? Ну, є різниці, є по 60 гривень 100 грамів, є по 80 грамів, є різні, різні ціни. Сухі. А зараз добра пора для грибів, для росту грибів? Зараз жара сильна була, зараз піде дощ, трошки відпар піде і буде добре. 5 випадків отруєння грибами, у яких потерпіло 8 краян, одна людина загинула. Така статистика 2012 року. Отруєння епідеміологи реєстрували й цьогоріч. Якщо є підозра на отруєння грибами, лікарі радять викликати швидку, не зволікаючи. До її приїзду слід промити шлунок і випити активоване вугілля. Лікарі категорично забороняють їсти сирі гриби. Їх потрібно кілька разів довести до кипіння, каже Богдан Марків. Грибами отруїтися є досить високий ризик, особливо в тих людей, які не вміють відрізняти грибів їстивних від грибів отруйних. Тому люди, які цього не знають, потрібні або когось проконсультуватися, або краще їх не збирати до того часу, поки ви не будете знати. Крім того, треба знати місця, де ви збираєте гриби. Не збирати їх біля доріг, біля сміттєзвалищ, біля місць, де можуть зберігатися агрохімікати, коло територій промислових підприємств і то, що, тому що гриби дуже сильно всмоктують токсини навіть з повітря, і тоді вони навіть звичайні їстивні гриби перетворюються в гриби отруєні. Найбільш небезпечні місця для збирання грибного врожаю – лісосмуги біля промислових зон. Рекомендують бути обережними навіть з тими грибами, які продають на ринках. На Тернопільщині з'явиться бджолиний храм. Його планує збудувати відомий тернопільський бджоляр Омелян Мандзюк. На пасіці господаря вже красується кілька десятків маленьких, одна велика вулик-церква. Про що розповідають бджоли – далі у сюжеті. Омелян Мирославович, як і його бджоли, ніколи не сидів на місці. Усе життя трудився, не покладаючи рук. Відомий тернопільський бджоляр недавно відсвяткував 70-річчя, 50-ліття праці з бджолами та 60 років трудового стажу. І всі ці ювілеї в один день. Щороку господар майструє по одному вулику у вигляді церкви для бджіл. А нещодавно з'явилась дерев'яна споруда, яку ще називають бджолиною лазнею або особистим кабінетом бджолярів. Там є два лежаки і стіл. Лежаки розміщені на бджолиних вуликах. Улітку пан Омелян спить тільки там. І друзі приходять, щоб оздоровитися. У планах змайструвати ще залізний прихисток для бджілок. Зараз в мене в плані є. В плані, я роблю такий вулик-церкву.
на всі рамки в світі, які є. Шестигранник буде, нижній корпус буде на рамку в українську, другий корпус буде на рамку лежаковську, третій корпус буде на рамку левицького, а четвертий на корпусний. Такі будемо великі, а й там буде такі, така баня буде, буде з хрестами. Це в мене серед двору, в мене вже все заготовки, все зроблено, все поварено. Це буде тут з металу і шкла. Пан Омелян шанобливо ставиться до своїх бджілок, трудівниць і рятівниць. Розповів, як вони допомогли йому одужати. За роки, відколи почав доглядати за пасікою, опираючись на досвід та інтуїцію, навчився з бджолами розмовляти. Каже, вони самі все, що треба, підказують, прогнозують погоду. Я скажу мамам, якщо у вас є діти маленькі, ніколи не купляйте меду в супермаркеті, ніколи не купляйте меду випадкових людей. Ідіть до любого пасічника на пасіку, візьміть в нього свіжого гарного меду і годуйте дітей. На пасіці до вуликів підвів музику, і тепер комахи слухають спокійні мелодії. Їм подобається тиха музика, а від голосної стають агресивними. Мед треба їсти постійно, аби не захворіти, переконаний бджоляр. У ньому є всі необхідні для людського організму речовини. Ложка меду та склянка води, і людина отримує весь денний набір вітамінів. От тоді про нерви та застуду можна забути. Після Чорнобильської катастрофи мед, віск, квітковий пилок, бджолине маточне молоко повинен вживати кожен, адже це вітамінні радіопротектори. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами, і до завтра.